В Одессе перекрыли канал торговли оружием. За торговлю пистолетами калибра 9 мм полиция задержала мужчину. Сейчас устанавливают личности его подельников. Подозреваемые выкладывали объявления о продаже оружия в интернет с указанием цены и контактного номера телефона. Товар клиенты получали по почте. В теперішній час організатора злочинного угрупування затримано в порядку статті 191 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання затриманого запобіжного заходу. Особи інших фігурантів справи встановлюються в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За совершение подобного преступления предусмотрено наказание в виде лишения свободы на срок от 3 до 7 лет.